Майбутній курортний сезон у Криму зірвано а відновити потік туристів на півострів до початку справжнього тепла геть нереально. Про це заявили представники російської спілки туристичної індустрії. Щоправда, причина катастрофи на думку росіян лише у транспортному сполученні сусіди порахували, щоби до Криму дісталися всі охочі, необхідно 600 авіарейсів на тиждень. Раніше російське міністерство транспорту запропонувало курортникам спеціальну схему, так званий єдиний квиток. Придбавши його, потенційні курортники могли б діставатися Криму потягом, автобусом, паромом, а потім знову автобусом. Разом з тим, мало зрозуміло, хто бажає їхати тепер у Крим. Російські туристи геть перестали бронювати путівки до Криму, зокрема на період травневих свят.